В Запоріжжі нагородили бійців АТО посмертно. Їхнім рідним вручили ордени Богдана Хмельницького і за мужність 3-го ступеня. Урочисту церемонію провели в залі Запорізького обласного військомату. Там же 14 ветеранам АТО видали посвідки учасників бойових дій і волонтерські ордени за оборону країни. Ордени від імені президента отримали сім'ї полеглих солдатів Дмитра Назаренка та Олексія Олександрова і капітана Євгена Васильєва. Він любив жити. Таких синів не породять. Він був найкращим. Найкращим сином, прекрасним батьком, сім'янином. Наше горе, звичайно, ми не зможемо з ним ніколи змиритися. Так, ми знаємо, життя продовжується. У нас внук, прекрасний внук. Ми маємо жити і нести прапор вільної України, будувати майбутнє. Але пам'ять має залишатись. Ми ніколи не забудемо героїв.